Бахмут знелюдніле, потрощене війною місто, налякані нечисленні місцеві. Я не можу розказувати нічого, ви самі бачите. Постійне відбиття штурмів і знищення російської піхоти і техніки. Він з'їбався. Він з'їбався. Подожди, поки не виключай. За стовпом стоїть. Б'єм? Да, да. Також. Уїхав, вроді би. Стоїть. Стоїть. Нищо, нищо, ще. На. Значна частина фронтової роботи, а по-простому знищення ворожих сил, лягає на міцні плечі української артилерії. Арти, як кажуть військові. Це Бахмутський плацдарм, позиція української артилерії. І от зараз так, тут звучить повітря, постійні постріли гармат, залпи, іноді чутно прильоти, ну, йде така активна оборона, активні бойові дії. Реально, там, кожної хвилини ти чуєш або виліт, або приліт. Це стандартний фон такий, що воно, я не знаю, напевно, відсотків 60 в день це так десь і проїсходить. Одна з вогневих точок. Одразу помічаєш ніби намети з металевої сітки над самохідкою. Останнім часом з'явилось багато мережуючих боєприпасів в лицях, які нам би дуже поширені з ворожої сторони, являють велику небезпеку але для нас, для гармат. Немає, роботи якось потрібно, по наших підрозділах вони спрацьовували вже, слава Богу, що робити. Це нормально все обійшло. Тяжко, але що? І, ну, ці сітки досить ефективні. Ось як такі захисні сітки зупиняють російські дрони-камікадзе. Такі екрани іноді навіть із простої, але міцної маскувальної сітки гарантія не стовідсоткова, але часто рятує життя і техніку. Короче, второю завіс на танк. Вот он сейчас висит. Не сработал он или що? Ну тоже. Сейчас непонятно, що з ним. Так було на інших позиціях, а тут зараз йде бойове чергування. Спимо ми десь 6-7 годин, це переважно тільки вночі, тому що в день більше роботи, набагато більше. Будь-якої миті розрахунок може отримати координати і починати стрільбу. Доки триває очікування, хлопці розповідають, як для кого почалася велика війна. 24-го мене зранку розбудив батько, я був батьків вдома, година 6-та ранку, можливо. Сказав, вставай, війна почалася. Я зразу щось не зрозумів, так не повірив, але взяв телефон, подивився там новини і почав пакувати речі, поїхав в військову частину. І після того бої за боями працюють хлопці ще на стареньких радянських самоходках, але активно застосовуючи повітряну розвідку. Хотілося б натівське озброєння, більше боєприпасів, але справляюся тим, що маємо. Я так розумію, що снаряди ви зараз вкрай раціонально розходуєте, так? Так, звісно. Там чітко під коректуру. Працюємо тільки з дронами, з безпілотниками, з коректурою, щоб не стріляти куди попало. Невдовзі ми бачимо, як це відбувається. Все змінилося буквально в єдину мить. Отримав координати мішені і починає відпрацьовувати росіян. От зараз вже пішов другий снаряд. А ось як це виглядає для росіян. Відео з дрона коригування. Раптові удари з неба, хто зумів вижити, розбігаються. Хто ні, стає черговою цифрою щоденному зведенні російських втрат. Нам приходить ціль, приходить, який ми маємо типом снаряда вистрілити все. Ми вже самі з того розуміємо, по чому ціль. Ага, от зараз ви стріляли? По піхоті, просто піхота, не вкрита. Тобто осколками мені? Так. До речі, саме в момент стрільби розрахунок самохідки найбільш вразливий. Але самі хлопці кажуть, звісно, страшно буває, але не під час роботи. Тоді голова зайнята іншим. Нема часу на це думати, просто робиш свою роботу і чекаєш, чи попали, чи ні. Ми поражали танки і БТРи були, БМП, це самі живні. Після того гармату маскують і знову починається очікування. І так 24 години на добу. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.